Зараз я передаю слово своїй колезі Наталі Денисенко і програмі «У центрі уваги». Наталю, прошу. Олексу, дякую. Доброго вечора всім. Ми продовжуємо відслідковувати основні події та важливі теми. Традиційно по вівторках ми поговоримо про локальні районні справи. І сьогодні у центрі нашої уваги район Святошинський. Він третій за площею у Києві. Його можна вважати головним науково-промисловим центром. Кадрові ротації не оминули і цей район. Голова був призначений півтора місяці тому. Які проблеми він визначає як пріоритетні, як бачить їх вирішення, дізнаємося з вашою, зокрема, допомогою безпосередньо з перших вуст. Отже, вітайте нашого гостя Ілля Сагайдак, голова Святошинської райдержадміністрації. Пане Сагайдак, рада бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. Ну а для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди нагадаю, номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися, і особливо, звичайно, мешканців Святошинського району столиці. Пане Сагайдак, ну, по-перше, я дуже зраділа з того, що не побачила вас у списку кандидатів у народні депутати на виборах 26 жовтня. Але, власне, не можу не спитати, от ви особисто покладаєте якісь сподівання на новий парламент? Це складне питання. Чи вважаєте взагалі, що він спроможний змінити країну? Ну, звісно, що кожен раз ми сподіваємося, що новий парламент буде кращий. Однозначно, за тою системою виборчою, яку, на жаль, не вдалося змінити, сказати, що парламент буде утотожнювати і представляти народ в 100% його інтересів, я не скажу. Напевно, що тільки після того, як буде прийнята нова система пропорційна з відкритими списками, ми зможемо очікувати більш ретельного відбору кандидатів, які дійсно зможуть представляти народ. Але в будь-якому випадку та рада, яка сьогодні існує, вона не спроможна вирішувати завдання в першу чергу для України, тому що існує п'ята колона в парламенті, яка працювала проти громадян і працює на іншу державу. Тому дуже корисним є те, що сьогодні це, як все-таки я вважаю, проміжним етапом йдуть ці вибори. Це такий проміжний етап, але от в чому ви бачите головне завдання новообраної Верховної Ради? На проміжному етапі. Ну, принаймні, те, що я сказав, що в першу чергу змінити виборче законодавство для майбутніх виборів. По-друге, сьогодні стоїть питання відновлення країни. Ми маємо брати взагалі стратегію. Сьогодні президент презентував, точніше, днями стратегію 2020, в якій ми маємо пройти ряд кроків для того, щоб наблизитись до Європейського Союзу. Я вважаю, що це той вектор, який ми вибрали революцією на Майдані. І, відповідно, це головне завдання, в якому маємо рухатися. А там же, відповідно, нижче, це вже кроки, які мають бути реалізовані, це і диверсифікація енергетичного сектору, тобто енергетична безпека, це і є диверсифікація поставок газу, впровадження нових енергетичних технологій, енергозбереження, також багато реформ. І сьогодні ми якраз побачили, що було прийнято новий закон. Головне завдання закон нового парламенту – це змінити виборче законодавство і зробити все, щоб впровадилася в життя стратегія президента 2012, правильно? 2020. 2020, вибачте, 2012 – це вже так, з минулого. Скільки, ви вважаєте, проіснує цей новий склад парламенту? Він відбуде повний термін? Ну, мене немає, ну, ваш прогноз просто коротко. Мене немає сподівання, що парламент протримається дуже довго. Знову ж таки, через те, що я не бачу сьогодні, що ті політичні сили, які в сукупну зайдуть у владу, вони у парламент, вони будуть представляти інтереси народу. Тому я думаю, що це питання півтора-два роки. Півтора-два роки. Зрозуміло. Є дзвіночок вже від нашого глядача. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Вітаємо. Ілля Вадимович, ще раз добрий вечір. Мене звати Олена, я приватний підприємець Святошинського району. Хотіла б долучитися до допомоги нашим воїнам в зоні АТО, але робити це через волонтерів, більшість яких, ну, в принципі, не знайомі. І у мене виникають питання щодо порядності цих людей. У мене також є інформація, що районна влада цим питанням теж займається, формує допомогу, відправляє в зону АТО. Чи так це насправді і куди би я могла звернутися? Дякуємо, дякуємо вам за запитання, за те, що зателефонували до нас. Отже, ну, є декілька. Ну, почну з того, що дійсно проблема зараз дуже серйозна в тому, що
є запит громадськості для того, які хочуть допомогти воїнам АТО, але не всі ті сили, які себе як волонтери позиціонують, не всі є чесні. Будемо відверті. У мене також неодноразово. А не всі, це на вашу думку, скільки відсотків? Ну, принаймні половина точно. Угу. Це моє бачення. Тому що в більшість приходить навіть до мене, як до голови, з пропозиціями зробити їхні заходи під певним патронажем адміністрації для того, щоб у цих волонтерів була довіра. Але, знаєте, мені здається, що навіть ті скриньки, які сьогодні ставлять в будь-яких місцях скупчення, які не мають жодного обліку, це вже така ознака, що це є частково можливо бути шахрайством. Тому що сьогодні кошти ми бачимо, що збирають там і на фарбу, і на що завгодно. І це нова така схема збірництва. Тобто ставитися до цього слід з підозрою. А що під вашим і адміністрацією району патронатом робиться? І куди можна звернутися? Є у вас або волонтерські організації, які ви можете порекомендувати, або ну, якийсь там пункт збору речей або грошей при адміністрації? У нас є декілька з цього приводу варіантів. Я як голова і перед тим я був перший заступник Шевченської адміністрації, також збираю допомогу окремо. До мене приходять в приймальню і приносять допомогу. І я регулярно відправляю і інколи сам особисто їду в зону АТО. Також є у нас можливість, у нас є громадська рада, яка збирає сьогодні допомогу. І є у нас на базі деяких ремонтно-експлуатаційних організацій на місцях. Є також пункти збору допомоги для воїнів АТО, особливо от РЕО-2, який збирає велику кількість допомоги. Більш того, при ньому є... Якийсь єдиний контактний центр, кол-центр або якийсь телефон, який ви можете дати, куди люди зможуть зателефонувати, спитати про адреси, про часи прийому тощо, тощо. Звичайно, ви завжди можете звернутися, є на сайті інформація і з імейлом, за будь-яким запитом, і з телефоном, гарячу лінію, яку можете звернутися. Тобто на сайті є окрема інформація? Звичайно, звичайно, є інформація. Більш того, кожну середу з 3 до 6 я провожу прийом фізичних осіб, прийом громадян на Львівській 8/6. І кожен може записатись попередньо і поспілкуватись, і будь-які питання, які є, все одно до мене передається. Ми його вирішуємо, в тому числі із цього приводу. Зрозуміло. Ще у нас дзвіночок від глядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Вітаємо, вітаємо. Ілля Вадимович, я мешканка Святошинського району, мене звати Ярослава. Хотіла би запитати у вас, наскільки зараз наш район Святошинський готовий до роботи в осінньо-зимовий період? Адже наразі ми скрізь пресі на телебаченні, взагалі засобів масової інформації, чуємо, що ситуація з енергоносіями дуже непроста. Дякуємо, дякуємо за запитання, дякуємо за те, що телефонуєте. От буквально вчора у вас відбулося, власне, засідання в адміністрації саме з цього приводу. Як ви можете оцінити стан підготовки до зими? Ну, дякую за питання, Ярослава, пані. Дійсно, що проблема є серйозна, вона не є районна, вона не є міська, вона є державна. Але з нашої сторони ми зробимо всі, робимо зусилля, щоб вхід в особливий період був максимально плавний. В даному випадку можу вже відзвітувати, що на 100% акти готовності до опалювального сезону готові по комунальним будинкам. На 100%... По комунальним будинкам ви маєте на увазі житловий будинках, так, житлових будинках комунальної власності. На 100% готові? На 100% готові, так. Також це один, це взагалі сьогодні ми були в цьому рейтингу на перших сходниках у Києві. Угу. Також по освітній галузі ми сьогодні закрили також повністю актами готовності всі освітні заклади. Це форма теж Е8. І відповідно для цього були зроблені ряд робіт. Це і заміна електрощитових, утеплення теплових мереж, склили вікна, утеплення фасадів, герметизація стиків. Звичайно, що на все не вистачає коштів,
Але в будь-якому випадку ми орієнтуємось на те, що можуть бути і екстрені ситуації. А наскільки вистачило коштів? Ну, насправді... На який обсяг робіт? В відсотках, так само в відсотках приблизно хоча б. Питання в тому, що є першочергові речі, ну, наприклад, заміна електрощитових. Угу. І практично на 80% це питання нам місто закрило. І зараз ці роботи ще будуть допроведені. Це щодо соціальної сфери? Це щодо житлової сфери. Щодо житлової сфери. Тому що це питання першочерговості через те, що через можливий недогрів... Перенавантаження, бойлери, тощо. І ці речі будуть впливати, звісно, що на електрику, і тому що тобі потрібно в найшвидшому періоді всі було і на 80% це закрите питання. Так. Звісно, що питання всього району, якщо подивитися на ті проблеми, я навіть не буду ту цифру називати, бо вона дуже велика для того, щоб закрити ці всі питання. Це і ремонт всіх покрівель, і фасади, і під'їзди, і вікна. Це дуже велика сума. В тому числі, якщо ми говоримо взагалі про райони, це проблеми придомових територій, благоустрій, покриття, асфальтування. Ці всі проблеми – це великі кошти, які ми сьогодні не маємо, але визначаємо пріоритети і працюємо. Але я знову ж таки, що хотів би знати. Продовжимо про опалювальний період, тому що якщо комунальний житловий сектор готовий на 100%, то щодо будинків ЖБК ОСББ, наскільки я, принаймні, знаю, є дуже великі питання. Зараз запитання від глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, мене звати Вікторія. Я б хотіла запитатися, скажіть, будь ласка, у зв'язку з непростою енергетичною ситуацією в країні, чи планується впровадження в районі енергозберігаючих технологій? Які їх перспективи? Дякуємо вам за запитання. Ну, не знаю навіть, щодо житлового сектору, чи щодо соціальної сфери, скоріше. Я думаю, з неї треба розпочати енергозбереження. Взагалі, для мене є пріоритетним зараз енергозберігаючі технології, впровадження їх в нашому районі, тому що є очевидний факт, що це є питання енергетичної безпеки нашої держави, але воно також лежить в двох напрямках. Перше – це за бюджетний кошт, друге – це інвестиційні програми. І зараз ми розробляємо комплекс заходів, які такий певний алгоритм і проекти, які ми будемо залучати інвесторів якраз на альтернативні види опалення, в тому числі і пелетне опалення, тобто це вже є зелена енергетика, тобто є теплові насоси. У нас сьогодні є проект, який, якщо дасть Бог, все буде реалізовано, то в 281-й школі розроблений проект по встановленню енергонасосів та утеплення. Це буде означати, що це певна така конструкція, яка дозволяє використовувати тепло землі і, відповідно, відмовитись зовсім від опалення, від газу. Звичайно, що є питання електроенергії, але на сьогодні першочергове питання відмовитись від газу, диверсифікувати цей напрямок. Це лише один об'єкт? Ні, це я вам кажу об'єкт, який ми плануємо взагалі занести в програму соціально-економічного розвитку і реалізовувати вже цього року. Тобто цього року ця школа буде опалюватися? Ні, цього року це є проєкт, ми його зараз подали, є кошти, які заплановані, вони не є навіть міські. І ці кошти ми плануємо на ці кошти якраз зробити цю школу. Якщо все ж таки затвердять цей проєкт, і ми попадемо в цю програму. Те, що було тоді вже реалізовано... Тоді ця школа почне жити по-новому з якого року? Якщо проєкт буде реалізовано, то новий опалювальний сезон, вона війде з новим же устаткуванням. Відповідно, ще було зроблено вже. Ми запустили, і якраз ми могли бачити, що і наш голова міський зі мною відкривали об'єкт в якраз спортивна юнацька школа «Бригантина», в якій був встановлений бойлер, який теж цікава схема. Це, от ми казали сьогодні про виставку наших наукових розробок вітчизняних. І от це якраз є одна з вітчизняних розробок. Це, вона не є складною, але дуже ефективною в тому, що цей бойлер в нічний час по нічному тарифу, який в 5 разів дешевший, ніж денний,
опалює цю певну кількість води, яка потім в денний час використовується і на басейни, і на душові, і також циркулюється вода в обогріві цього закладу. Ця технологія дозволяє вже економити, якщо ми порахували ефективність, біля 70% видатків. Це, власне, вже запроваджено, так? Це вже запроваджено, вже відкрито, і ми можемо пишатися, що це в нашому районі є. Це Південна Борщагівка. Так що ці проекти, вони є дуже актуальними. Я більш того скажу, що це також є і програма Кабміну. А так, щоб це було такого більш масового вжитку? Для того, щоб було більш масового вжитку, якраз тому ми і зробили перелік об'єктів цікавих для інвесторів. І ми плануємо зараз зробити відкриту презентацію, куди запросити всі підрядні організації, які у нас є в нашій державі, наближені особливо до Києва, для того, щоб вони для себе вибрали ті об'єкти, які їм можуть бути цікаві, щоб перейти на альтернативне опалення. Такі, такі технології можуть бути застосовані в житловому секторі чи ні? Звісно. Більш того, є приклади таких котелень в нашому районі, але єдина проблема в тому, що головне для нас зараз завдання, щоб безпосередньо ці інвестори заключали договори прямі. Тому що у нас, наприклад, тут склалася ситуація, що одна котельня, яка обігріває 6 будинків на Бударіна, мала різницю в тарифі. І за довгий час з'явилась певна заборгованість в 1 100 000, здається, гривень за весь цей час. І, відповідно, організація котельня відмовляється опалювати в цьому сезоні. Ми зробили титанічну роботу, щоб віднайти ці кошти в бюджеті, випросити їх в місті. І якщо в найближчому тиждень-два ми зможемо цю заборгованість закрити і запустити ці будинки. Але це приклад того, що дуже обережно треба ставитись до того, щоб ми, коли ми говоримо про інвесторів, все має бути прораховано, і таких випадків більше не має бути. Тому що це вже не вина споживачів у тому, що склалася заборгованість, це вина якраз влади, яка непрофесійно віднеслася до цієї задачі. За 8 років і накопичили цей борг. Зрозуміло. Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Будь ласка, у мене питання до Ільї. Мене звати Валентина, я є мешканка Святошинського району. Зараз є актуальним таке постає питання інвестиції привабливості України, міста Києва, як столиці. От які є перспективи можуть очікувати наш район в даній частині? Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Взагалі район – це Святошинський район, велика рекреаційна зона щодо його туристичної привабливості. Ну і не тільки. Ви якраз зазначили, що в районі, я додам, що в районі близько 33 науково-дослідницькі інститути, з них 16 НАН України. Це якраз інститути, які займаються новітніми розробками. І я вважаю, що при більш ефективної презентації позиціонування цих закладів могли би залучати інвестиції в цю галузь. У нас є... А в чому полягає більша ефективність? Чого не вистачає для ефективності? Для ефективності не вистачає можливості виходу на міжнародні ринки. Правильна подача своїх там технологій, презентація навіть. На банальному рівні це все, сьогодні ці всі розробки залишаються непоміченими. І те, що зараз якраз ініціативи міської влади зробити цей виставку сьогодні. Можливо, інвестори обходять їх через те, що в країні йде війна? Це очевидні речі. Розумієте, якщо ми зараз... Я можу відповісти на це питання дуже просто. Зараз жодна інвестиція в Україну не зайде, поки йде війна. Але я хочу також більш широко розкрити це питання, тому що воно дуже актуально на майбутнє. Ми бачимо, що на Сході все ж таки ситуація стає більш стабільною, принаймні, є гарячі точки, але це не є щоденна така війна в повному обсязі, як це було раніше. Тому ми можемо говорити про те, що якщо все буде, піде найкраще, і ми зможемо продовжити рух до європейської спільноти, якщо в нас хоча б консервується конфлікт,
то в нас є дуже багато галузей, які цікаві для міжнародного інвестора. Тому що такі прибутки, маржа, яка є у нас в нашій державі, не може гарантувати жодна європейська країна. Звичайно, що це, звісно, що і при великих ризиках, але цей фактор є дуже важливим. Якби ми мали сьогодні можливість нівелювати фактор корупції, фактор війни, я впевнений, що наша країна зробила би навіть не крок вперед, а стрибок вперед. Тому що я навіть не буду говорити, що величезна перспектива аграрної галузі, яка при відкритих кордонах з Євросоюзом могла би постачати, навіть забезпечити 40% потреб Європейського Союзу за рахунок України. Враховуючи те, що ми маємо і війну, і корупцію, як Ви вважаєте, коли в Україну і в Святошинський район, зокрема, зайдуть все ж таки перші інвестиції і в який проєкт вони зайдуть? Ну, це питання дуже, дуже суб'єктивне. Знову ж таки, не можна розрахувати, коли закінчиться конфлікт, тому що це залежить від певних людей, які ми сьогодні не можемо прорахувати, які у кого у нашої ворожої сторони, які у них плани. Ми можемо, ми знаємо точніше. Добре, які у вас плани на інвестиції в короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі? Короткостроковий. От у вас особисто. Для мене яке ваше завдання? В районі. Залучити до району, наприклад, там, протягом півроку там, стільки-то мільярдів, ну, може не мільярдів, а там, протягом найближчих 3 років стільки-то, і з яких джерел? В першу чергу, я вже зазначив, що пріоритетне для мене через енергозбереження. Питання, да, енергетичної безпеки, є питання енергозбереження. І я вважаю, що в цю галузь ми зможемо залучити багато інвесторів. І питання ж тут не сума, а питання якраз кількості, наприклад, загальноосвітніх шкіл, які ми зможемо перевести на альтернативні види опалення. Давайте порахуємо в об'єктах на сумі. Ну, насправді, якщо ми до наступного року, за наступний рік, точніше, зробимо 10 об'єктів, це для мене вже буде гарний показник. Тому що, звісно, що це все час, це і сесія, це і затвердження тарифів, це видача ліцензій для тих підприємств, які буде робити. Тобто є певна процедура бюрократії, яку не можна зараз обійти. Але в певних проміжках часу можемо казати, що всі 45 загальноосвітніх шкіл, ну, я вважаю, що є цікавими, тому що взагалі об'єкти для встановлення альтернативних видів палива від 4 тисяч і більше є цікавими. Якщо ви залишитеся головою Святошинської райадміністрації, за який термін ви зобов'язуєтеся все ж таки все це зробити? От всі 45? Всі 45 шкіл можна зробити за 2-3 роки. Абсолютно. За 2-3 роки, за 2-3 навіть за умов, що з корупцією все залишиться так, як є на сьогодні. Правильно я розумію? Головне, щоб тариф був вигідний. Зараз всі йдуть якраз кроки для того, щоб в місті Києві він був вигідний для інвесторів. І рахується маржинальність. І тут в будь-якому випадку корупція ні до чого. Якщо проєкт вигідний, якщо в ньому є маржинальність, встановлюється, переключаються котли і працюють на школу. Дивіться, за 3 роки ми з вас про це спитаємо. Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте запитання. Зустрінемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги Святошинський район столиці і особисто його голова. Які проблеми є найактуальнішими, як районна влада планує їх вирішувати, куди звертатися мешканцям по допомогу і, врешті, чого чекати у перспективі. Телефонуйте нам у прямий ефір 223-09-71. На ваші запитання відповідатиме Ілля Сагайдак, голова Святошинської райдержадміністрації. Пане Ілля, от все ж таки хочу я повернутися до теми підготовки до опалювального періоду. 100% комунальної власності в житловому секторі, вони готові до опалювального сезону, як ви сказали. Але є проблеми у будинках, які належать ЖБК та ОСББ. І, наскільки я знаю, готовим у вашому районі є лише 9% від житлового фонду по району. Ну, принаймні, це те, що стосується «Київенерго» і їх перевірок. Ну, ні, зовсім не так. Дивіться, треба розмежувати декілька питань.
Якраз акти готовності будинків – це одна справа. І вона практично 100% готова. А якраз мережі, які ми зараз практично всі передаємо на баланс «Київенерго», це друге питання. Більш того, дуже багато нарікань іде за те, що в багатьох будинках немає теплої, точніше, гарячої води. І хоча хочу зазначити, що на відміну від минулого року, коли сьогодні біля 90 будинків через аварійне відключення, планове відключення та недостатній тиск в ТЕЦ газу. Це ті три причини, які сьогодні є. Але в минулому році було 300 будинків на цей період. Тобто більше, ніж в три рази більше. Звісно, що це все просто підняти питання тим, що було до цього прийнято рішення відключити воду. І зараз всі акцентують на цьому увагу. Хочу зазначити, що, звісно, що велика проблема якраз є аварійні розриття, аварійні роботи. Ми можемо впливати на «Київенерго» тільки тим, що ми складаємо протоколи, на адмінкомісію направляємо, їм виписують штрафи. Але будемо прямо казати, сьогодні цього недостатньо. І якраз в цьому напрямку треба робити рішучі кроки в нормативно-правовому аспектах. Звісно, що є також недогрів. Це друге питання. І ми зобов'язані в цьому випадку перераховувати тариф. Також зараз... Ну, недогрів – це, я думаю, що загальне питання, розумієте? Не лише по вашому району і не лише по місту Києву. Я все ж таки хочу заакцентуватися щодо стану готовності будинків, які належать ЖБК і ОСББ. Вони на 100% не готові. Правильно? Дивіться, мережі. Наскільки? Мережі. Хай будуть мережі. Від мереж залежить опалювальний сезон. От наскільки відсотків готові? Це більше гаряча вода, не опалювальний сезон. Якраз добре, хай буде до опалювального сезону. В чому там проблема? Чому комунальна власність готова, а ЖБК вони і ОСББ не готові? Вони немає такої ситуації. Немає такої проблеми. Я не знаю, звідки ось така статистика. Немає такої проблеми. Готовність цих будинків також дуже висока. Те, що зараз, можливо, ця проблема, яка стоїть, це проблема, наприклад, з тими ж мережами, які сьогодні в аварійному стані, наприклад, знаходяться, і ті будинки, які знаходяться без гарячої води. Оце питання існує. Про це я вам говорю, що в цьому напрямку працюємо, як можемо. Тобто на стан готовності не впливає, чи належить будинок до комунальної власності, чи належить він до ОСББ або до ЖБК, правильно? Ні, ну, ті, хто обслуговує, відповідають за стан його готовності. Це однозначно. Але ж я не можу зараз калькою сказати, що комунальний будинок буде краще підготовлений чи навпаки. Це питання обслуговуючих організацій, і ми контролюємо роботу, звичайно, що і своїх інших. «Київенерго», ЖБК і ОСББ – всі питання узгоджені зараз щодо укладення оцих там договорів на постачання послуг тощо, тощо, тощо? Звичайно, що ні. Це питання зараз постійно у нас практично кожен тиждень збори ОСББ і ЖБК. І ми якраз обговорюємо ці питання, шляхи їх вирішення, зводимо з «Київенерго», намагаємось певним чином адміністративним ресурсом давити. А в чому у них там проблеми? Ну, проблеми... Нестиковки, в чому? Ну, розумієте... Давайте прямо казати, сьогодні система не ідеальна, і коли «Київенерго» став приватним, в першу чергу передача мереж відбувалась, не приймали одразу, тому що приймали тільки мережі, які є в задовільному стані, тобто це проведення ремонтів потрібно було робити, в першу чергу, щоб передати. Тобто... Потім не всі ОСББ передають мережі до «Київенерго», правильно? Я що? Я про що? Будинки, які обслуговуються ЖБК і ОСББ, вони увійдуть в опалювальний сезон з гарячою водою і з теплими батареями? Звичайно, це наша задача. І ми будемо над цим працювати. Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Вітаємо. Олег Вадимович, у мене питання не про опалення, я викладач. Я знаю, що ви молодий керівник в районі, але я бачила на одному з заходів, як ви вручали нагороди дітям. І знаю, що ви увагу приділяєте культурі, спорту.
Скажіть мені, будь ласка, от чи не пора Києву перейти до планової забудови мікрорайонів, будувати не лише інвестиційне житло, а й, наприклад, школи мистецтв, клуби, спортивні школи? Вони не загальноосвітні, там ще якось будуються, а все решта, де займатися дітям після школи, ні. Я працюю викладачем в 8-й школі мистецтв, і, знаєте, у нас кожного року на одне місце на прийомі 10 дітей. І ми мусимо відмовляти дітям в прийомі, тому що на все цей мікрорайон – це одна школа. Дякую. Дякуємо, дякуємо ми вам за запитання, за те, що зателефонували. Дійсно, це дуже важливе питання, тому що у нас район так називаємий спальний, і дуже багато дітей, які, і ми приділяємо дуже багато уваги якраз позашкільному навчанню. У нас 13 тисяч дітей займаються в позашкільних клубах, спортивних школах. Це дуже багато. При тому, що у нас в загальноосвітніх школах 30 тисяч учнів. Ви можете от просто порахувати статистику. Але дійсно, що коли ми говоримо особливо про, наприклад, якраз школа мистецтв номер 8, я, до речі, там буквально 2 тижні тому був. Взірець школи для району. Дійсно, велика черга, велика кількість бажаючих батьків віддати свою дитину, займатися гітарою, там, іншими видами мистецтва. Але у нас сьогодні якраз стає питання в тому, що там є щільність забудови, є відсутність коштів, але на наступний рік в програму соціально-економічного розвитку ми якраз плануємо закласти школу мистецтв. Якщо нам, звичайно, що на комісії нам це дозволять, якщо приймуть, але я вважаю це питання дуже важливим. До речі, у нас... А ціна питання яка? Ну, ціна питання, звісно, що немала, це до 50 мільйонів гривень, але це питання настільки важливе, як і питання сьогодні дитячих навчальних закладів, яких також не вистачає. Коли ми говоримо про соціально-економічний розвиток нашої держави взагалі, то ми зараз бачимо, що через зміну там, приріст населення, однозначно, раніше ми закривали дитсадки, зараз нам не вистачає місць. І в тих дитсадках, в яких раніше були діти, зараз там різні бюджетні організації, там, магазини, бозна що. Від кого залежить вирішення цього питання? Ну, звісно, що від Київради. Київрада? Да. Угу. Тобто є наша ініціатива, ми будемо подавати разом з нашими місцевими депутатами і мажоритарними, які по округах, вони знають ці проблеми. Більш того, багато з них до мене звертаються з цим проблемою. Сьогодні і Вадим Пишняк звертався по 140-й школі, яка знаходиться в занедбаному стані, з пропозицією включити в програму соціально-економічного розвитку, щоб її все ж таки добудувати і там могли в нормальному стані, щоб була школа, щоб могли діти навчатись. Бо вони сьогодні навчаються буквально на руїнах. І це... Зрозуміло, в планах все це є, але все залежить від Київради і від наявності грошей у бюджеті. Так, за кошт інвесторів таке побудувати неможливо. Є інвестиційні проекти, ми їх подавали, є в нас Київське інвестиційне агентство, яке займається інвестиційними проектами, розглядає. От, наприклад, якщо зробити, побудувати приватну школу мистецтв, наскільки вона буде дороговартісною для мешканців? Питання вартості послуг, звісно, що актуальне. Але якщо подивитись на приклад приватних дитячих садків, то ми бачимо, що на це є запит. В будь-якому випадку, якщо послуга буде існувати, вона забере на себе певну кількість людей, які хочуть цим займатися. Принаймні, можуть платити. Так. Угу. Ми врешті-решт, як держава, маємо забезпечити соціальні гарантії, для, в першу чергу, для малозабезпечених. Якщо ми певним чином, навіть буде диференціація, але ми зможемо на 100% закрити це питання, то це в будь-якому випадку позитивно. І ці програми ми також і подаємо і в ДНЗ, і в загальноосвітніх школах інвестиційні проекти. Зрозуміло. Ще дзвіночок у нас від глядача. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Я хотів би пану голові задати декілька питань. Я був у нього на особистому прийомі з приводу МАФів, це бульвар Кольцова, 13-15. Майже місяць пройшов, як не можна було проїхати до аптеки зупинки, так і зараз. Це перше питання. Там щось буде колись зроблено з цими мафами? Друге питання. Чому саме мешканці будинку вулиці Соснівних, 16, повинні платити за гарячу воду температуру
температура якої ледь-ледь доходить до 32 градусів. Яка адреса? Ну, яка адреса, перепрошуємо, яка адреса друга? Сосніних, 16. Ще раз? Сім'ї Сосніних. Сім'ї Сосніних? Сім'ї Сосніних, 16. Угу. Так, так, продовжуйте. І третє саме розриття. Київенерго місяць, більше місяця, як розрило Сосніних 12 яму і так і не закидало. А також у дворі Сосніних 16 розвили ями, що у двір заїхати неможливо. Свідки допомоги або нарушатися правила дорожнього руху, або 9 кілометрів об'їзд. І останнє питання – це садочки. В мене внуку 2 роки, в групі температура 12 градусів. Вибачте, це що, це сама норма така? Дякуємо, дякуємо за ваше запитання, чудові запитання. Всі три такі конкретні. Почнемо, напевно, що з мафів. От ви, власне, нещодавно відмітилися як принциповий борець з мафами. І Святошинський район там певним чином ставили як зразковий. Ті, принаймні, хто хоче подолати навалу мафів. І навпаки, там підприємці ледь не оголосили вас своїм ворогом номер один через те, що ви зносили просто мафи і нарахувалися нібито з думкою. От по тій адресі, будь ласка, і взагалі по мафам у Святошинському районі. Чи дійшли якогось компромісного рішення? Насправді, сьогодні в Святошинському районі по попередній підрахунку біля 2000 мафів. Це дуже велика кількість. На вашу думку, скільки має залишитися? На мою думку, має залишитись, і я подавав цю пропозицію зараз на комісію, до 300 мафів. До 300, так. 10 менше. Так, має. Це має бути побутові послуги, преса, квіти. Для мене, я вважаю, що це можливо, щоб там були мафії. Коли йде з мафу... Ви принципово і жорстко боролися з мафівською навалою, в першу чергу... і що в результаті? В результаті у нас в середньому, в день... 3-4 мафи ми знімаємо. Угу. Це показник великий для міста і для, в принципі, зрозуміло, що якщо раніше в районі нічого не, в цьому напрямку не ставалось, то сьогодні це є. Але якщо подивитись на кількість мафів, навіть зареєстрованих, це біля 1300, то нам знадобиться великий проміжок часу, щоб ці зміни одразу стали відчутними. Більш того, я хочу зазначити, що багато мафів стали капітальними будівлями. І ми маємо проблему в тому, що це не є конструкція, яку можна приїхати і зняти. Вони зараз роблять фундаменти, і нам для цього потрібні... Ми болгарками ріжемо їх, ламаємо екскаваторами. Тобто це вже певний час займає набагато більше, ніж просто приїхати і зняти. На жаль, через віддаленість району увага не була така раніше прикута влади до багатьох питань району. І в нас тут було певним чином свавілля. І дійшли ці підприємці до того, що почали навіть через суди набувати право власності законне на ці споруди. Зрозуміло, що там очевидне для мене є хабарництво. Тому що неможливо взяти, от в центрі площі поставити маф. Ви будете продовжувати принципово от таку жорстку боротьбу от з екскаваторами, як ми бачили. Ми бачили всі там на фото, на відео, як ви зносили ці мафи, навіть там ті, які стоять там на капітальних фундаментах. Будете продовжувати працювати саме в цьому напрямку? Чи підете на поводу підприємців, які стали вам наспротив? Я однозначно... І продовжую зараз працювати в напрямку тому, щоб звільняти найбільш очевидні і нахабні об'єкти з наших площ. Для мене є певні пріоритети, які я зараз поставив і відділу благоустрою, і постійно спілкуюсь і з міліцією, і з прокуратурою в напрямку, щоб з цим вирішити це питання. Існують проблеми в тому, що існують рішення суду, інколи навіть Севастопольського, і Донецьку, про те, що не можна зносити. Цією адресою, яку ви записали? Цією адресою, яку я записав, я проконтролюю, щоб це питання було вирішено. Часу не дуже багато залишилося. Останнє питання мене цікавить. 12 градусів у групі у дитячому садочку.
Ну, на жаль, не назвали який. Я в будь-якому випадку перевірю сусіднє біля сім'ї Соснянок. Зателефонуйте, будь ласка, ще раз в нашу студію і назвіть адресу. Ну, це сусіднє, я думаю, що біля сім'ї Сосняних сусідній ДНЗ, який існує. Я туди буквально вже завтра зранку направлю своїх співробітників по цьому напрямку. Ми перевіримо цю ситуацію. Звісно, що опалювальний сезон ще не почався. Ви знаєте, що для цього певні нормативи мають бути, але 12 градусів – це щось взагалі для мене. Я не розумію, в чому там питання, тому я обов'язково це перевірю, і ми будемо вживати заходи, якщо така ситуація стане. Зрозуміло. Ну і наостанок ще одне запитання від глядача. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Швидше ставте запитання, будь ласка. Ілля Вадимович, я вам хочу від мешканців цього району подякувати за незаконні забудови, які йдуть в нас на території району. Ви боретесь, ми це бачимо. Але мене цікавить, скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація з незаконною забудовою по вулиці Прилужній? Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Дуже актуальна тема, тому що район досить цікавий для інвесторів, для забудовників. Але, знову ж таки, що виникають багато конфліктів через щільну забудову району. В тому числі питання по Прилужній була дуже конфліктне. А в чому там ситуація? Ситуація в тому, що у дворі будинків біля Прилужна Ушакова, там, де знаходиться поряд 304 школа, там навіть таке невеличке озерце, там захотіли інвестори, вони отримали цю ділянку. Почали зводити ще одну багатоповерхівки прямо перед вікнами будинків людей, тобто займаючи їхню зону для відпочинку. Ми провели неодноразові зустрічі, в яких ми поставили жорстку позицію для забудовників, і більш того, вони пішли зараз на компроміс. Ми розглядаємо питання виносити на сесію Київради заміни цієї ділянки на іншу. А в цьому місці або ми зробимо сквер, або зараз стоїть питання, що ми можемо віддати. Зрозуміло, як розцінюєте наостанок, все, час вичерпався, як розцінюєте ймовірність такого позитивного вирішення питання? Ну, 95%. Відмінно. Дякую. Дякую вам за те, що завітали до нас. Дякую вам за розмову. Ілля Сагайдак, голова Святошинської райдержадміністрації. Дякую. Чи можемо ми пишатися власним районом? Відповідь на це запитання напряму залежить від старань кожного з нас. Я бажаю вам почуватися у своєму районі справжніми господарями і уважно слідкувати за роботою районних очільників. Київ.ТВ.ком.ua – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. На все добре. До зустрічі завтра.